9 січня 2021 року, у суботу після Різдва Христового, День пам'яті преподобного Воніфатія Київського, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі столиці Феофанія. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Уменський і Звенигородський Пантелеймон, намісник обителі архієпископ Яготинський Серафим, архієрей Української православної церкви, духовенство обителі та гості у священному сані. За богослужінням з архіпастирем молилися настоятелька монастиря ігуменя Єлисавета із сестрами, паломники та парафіяни обителі. Січня вшановується пам'ять преподобного Воніфатія Київського, подвижника Пантелеймонівського монастиря, який жив у 1785-1871 роках. Він відрізнявся подвижницьким життям, благодійництвом, прозорливістю та доклав багато зусиль для облаштування монастиря. 20 лютого 2011 року з нагоди причислення до лику святих преподобного Воніфатія Київського відбулись урочистості, які очолив блаженніший митрополит Володимир. За літургією піднесли особливі молитви про припинення епідемії, про хворих та лікарів. Наприкінці богослужіння духовенство на чолі з предстоятелем звершили чин славлення. Блаженніший владика привітав паству зі святом та благословив усіх. Всіх вас, дорогі браті і сестри, поздравляю з праздником Рождества Христова і з днем пам'яті святого преподобного Воніфатія Феофанівського. Пусть Господь, який прийшов в мир,
нас раді чоловіки, нашого раді спасіння, благословить всіх нас, дасть нам радость, благовоління, мир, який були воспіти в Рождественську ночь святими ангелами. З Рождеством Христовим! Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.